Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати ще раз мій розплідник орхідейний. Це дендробіум хетерокарпум. В мене є відео, як я його стягувала, здирала з блоку, був вже дуже великий. Тоді є відео однієї посадки в горщик. Інше відео, яке я сажала на блок, теж зробила, але так його не редактувала, не знаю, може колись і виложу. І я зрізала з нього старі бульби, щоб знову дав кейки. Ну ось одна стара бульба дала два кейки, вон навіть корінці вже лізуть. А цей тубер я якось помилково зрізала, да не те, що треба. Той, що повинен бути цвісти ось цього року, але туди, ближче до осені, або восени. І вона у мене ось тут зацвіла, замість кейків. Обожнюю я цей дендр. І оце зараз камера передає дійсно такий колір. Він такий жовто-молочний, дуже-дуже пушиста губа. Зараз спробую її збільшити, показати. Ось дивіться, яка красива. Шикарний дендробіум. Ну, він теж дав кейк. Ага, ось. Ось ще один кейк. І знаєте, що цікаво? В мене цей дендробіум ніколи не давав кейків. Ніколи. А одна з проданих частин, яка поїхала до нової власниці, він там дав кейки. І зацвів теж. Тобто для цього дендробіума стрес повинен бути, щоб він розмножувався кейками. Ну, подивимося, як будуть ці кейки далі себе вести, як вони будуть рости, поки я їх буду залишати тут і тримати у цьому поддоні. Це такі пластикова, з-під риби, мабуть. На дно я положила мілку-мілку кору, зверху лісовий мох і тримаю вологим. Зараз воно дуже сухе, налью туди водички і буду так намагатись підтримувати постійно вологим, щоб хорошо наростали корінці. Одні кейки я вже відсадила. Ті кейки, які того року наросли, всю зиму вони в мене стояли в періоді спокою. Зараз почали знову рости. Я їх вже пересадила. Подивимося, як вони будуть рости. Ось ще раз така краса. У мене хтось питав під відео, прикриваю я ці тубури чи не прикриваю, типу як тепличку роблю. Ні, нічого не роблю. Ось отак от. Ну, це ще й доволі невисока, може сантиметра 3 сама ця конструкція. І постійно туди просто підливаю водичку, щоб мох жив, зеленів і там гарно розвиваються кейки. Прикривати зовсім не прикриваю. Ось так от. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!